треба більш практичних речей. Я зараз напишу одну дуже модну останнім часом абревіатуру. Це не має нічого спільного з героєм Льюіса Керрола. Хоча хотілося б. Так, абревіатура написана справді у 2013 році. І з тих пір, можна сказати, Зара Нович успішно пішов в індустрію. Що означає ця чудова абревіатура? А, значить, ZK означає Зара Нович. Зара Нович, тобто те, що ми вже знаємо. А, S означає таке слово як сукінь, маленький. А NA означає non-interact. ARK означає Argument of Knowledge. Сукінг – це факт. Ця абревіатура, якщо все разом перекласти і з'єднати, означає маленький, неінтерактивний спосіб доведення знання без розголошення самого знання. А що тут спільного з Зерановичем? Власне кажучи, це розширення Зерановича. Це розширення Зерановича плюс додаткові умови, яким дефолтний Zero Knowledge не задовольняє. Значить, що збереглося з Zero Knowledge? Ну, збереглася властивість без розголошення. Це розтяжка, відки. Да, до речі, можна розглядати і просто снарки без відки. Ніхто не забороняє. От, і, власне кажучи, те, з чого ми починали, можна розглядати і без умови відки. Просто звичайно, інтеракційні заведення. Zero Knowledge – той самий, який був там. Тепер, що змінилося? Значить, Argument of Knowledge – це коротко ті дві умови Completeness і Soundness, які в нас були раніше. Тобто, Arc якраз означає Completeness plus Soundness. Тобто Пеггі повинна переконати Зміраш Небоскові до одиниці, що вона знає секрет. В випадку, якщо вона його знає, якщо не знає, Зміраш Небоскові до нуля, вона або навпаки Зміраш Небоскові до одиниці, вона не переконає ніхто. Значить, з'явилися ці дві властивості. S і M. M дуже просто. Це non-interactive, так? Неінтерактивність. Вона просто означає, що протокол фактично зводиться до того, що Пеггі віддає Віктору якийсь кусок даних, і це є її argument of knowledge. Тобто немає інтерактивності. Тобто Віктор просто шле запит. А доведи мені. Ну, звісно, тут усіх цих протоколах теж початкова дія. Це флажок про те, що доводь. Значить, тут теж починається з того, що доведи мені. Пеггі продукує певні дані і віддає їх Віктору.
Це умова нон-інтерактивності. От. І нарешті ця умова компактності означає, що на стороні Віктора, ну, по-перше, на сторону Віктора приходить розмір даних, який маленький, і друге, обчислення, яке йому треба провести для того, щоб перевірити, що це коректне доведення, невелике. Тобто саме доведення, яке приходить на сторону верифаєра, воно невелике за об'ємом і вимагає невеликих обчислень. Ну, якщо строго означати, то насправді розмір даних це має бути константний для даного протоколу, для даної задачі. А обчислення це не більше клінок першого степеня від розміру вхідних даних. Тобто, справді Віктор має швидко обробити невеликі об'єм даних. От все. А де з'явився перший такий знак? Він з'явився в криптовалюті. А саме Zcash. Де він зараз застосовується? Де його можна застосовувати? Відповідь скрізь. Чому? Давайте розглянемо таку задачу. Насправді, тут я трошечки пропустив одну річ, одну деталь. Насправді, я не сказав, спеціально про це зробив, не сказав про початкові дані, якими володіють наші сторони, якими володіють Пеггі та Віктор. Давайте тепер я про це скажу. Перш за все, вони володіють певними публічними параметрами. Так, всі. І додатково Пеггі володіє деяким секретом S. Значить, якими можуть бути ці публічні параметри? Якими можуть бути ці публічні параметри? Ну, один з прикладів – це певна обчислена функція R. Обчислена функція. Ну, простіше кажучи, програма, яка обчислює певну функцію, якийсь код. Але складно її не обчислити. І певний вхідний параметр для цієї функції, яким володіє Віктор. Так? Значить, нульове – це вхідний параметр Віктора. Значить, що вони хочуть власне зробити ці дві сторони. Для чого Zcash-NARC може бути потрібен? Припустимо, що задача Віктора отримати значення функції f від вхідних параметрів s і w. Нагадаю, що S – це секретний вхід Пеггі, W – це публічний вхід Віктора. Значить, оскільки тільки Пеггі має доступ до всіх цих даних, тобто до самої функції і до її аргументів, тільки Пеггі може її порахувати. Тобто Пеггі може її порахувати. Ну, типовий приклад. Пеггі – це якийсь потужний сервер, який має якусь базу даних, має базу даних S. А дублюється певний запит клієнта Віктора до цього сервера, до цієї бази даних. Так? І по цій базі F, що робить, там здійснює якийсь пошук, може якісь додаткові обчислення. Значить,
завдання Пегі, тобто сервера, у нас, звичайно, не розкрити, аж ніяк секрет, не розкрити базу даних. Вона дорога, секретна, приватна. Ну, скажімо, це банківські дані якогось банку, який там зберігає в певній базі даних. От. А певна служба, наприклад, податкова, формує запит про якийсь там середній потік коштів по рахунках. І цей запит, це, а значення функціях, це обробка цього запиту, це, власне, вже середнє значення. Ну, ніхто нікому не довіряє, світ жорстокий. От. Ну, звичайно, наша податкова служба формує цей запит, і приходить якийсь результат, і вона сильно сумнівається, що, що все чесно, раптом якийсь кулхацька зламала цю базу і видали якесь число, яке взагалі не має відношення. От тут нам приходить зеранолодж. В результаті зеранолодж, в результаті зіткейснарка, ми отримуємо на стороні пегів, тобто на стороні пруга, на стороні сервера, ми отримуємо властивість зеранолоджа. Тобто безпека сервера полягає в тому, щоб не розкрити базу S. Це гарантується зеранолоджем. Зеранолодж гарантує, що дані не розкриють. Тому що в результаті обміну даними нічого про S так і не дізналося. Ну, нічого про S Віктор не дізнався. Віктор — це наш клієнт. Далі. Для Віктора яка користь? Ну, argument of knowledge означає, що його не обманюють. Він може вірити, що справді його запит був оброблений на реальній базі і коректно оброблений. Далі. Яка користь з non-interactive? Ну, оскільки очислення вимагають певного часу, умовно кажучи, є якась там черга для запитів, да, припустимо, вже нашої бази звертаються різні клієнти. Ми не можемо постійно бути на зв'язку і обмінювати. Може трапитись, що ми надіслали запит, а відповідь може прийти там через добу. У нас немає такої можливості висіти на зв'язку з банком. Так? Ще треба там якийсь канал підтримувати безпечний. Ну, це важко. Тому ми просто кажемо, що віддай нам відповідь, а ми там його заберемо. Ну, заберемо тоді, коли будете готові. Тобто неінтерактивність гарантує, що ми послали запит і через якийсь час він до нас просто прийде. І нарешті оця компактність гарантує, що Віктор, тобто клієнт, це, взагалі кажучи, якийсь слабенький девайс, там, не знаю, там, А20, який тільки що з'явився, чи з'явиться скоро за $70, що він там міг рахувати невідомо. Тобто S і N — це фактично юзабіліті, так? Це те, що називають зручністю системи з точки зору клієнта. Клієнт не буде висіти весь час на зв'язку, клієнту не треба багато рахувати. За рахунок арка він пересвідчується, що дані, які він запросив, йому коректно надані. Ну і нарешті зеранолодж — це гарантія безпеки системи, яка каже, що дані, якими система поділилась, вони нічого нового про секрет не кажуть. Виникає питання, як цього щастя досягти. Верніше, навіть два питання. Що можна брати в якості F? І друге, як цього щастя досягти, якими інструментами криптографічними? Ну, я тільки один із кейс назвав, насправді, це гарне місце, де можна про це згадати. В 2018 році було створено недержавний і некомерційний консорціум, який зайнявся підготовкою стандартів для застосування Zero Knowledge. Значить, він має такий сайт zkproof.org. Так, вони провели вже один воркшоп, в якому обговорили, власне кажучи, вже створили певний драфт стандарту. Провели воркшоп, якщо не помиляюсь, в
серпні минулого року. Зараз готується наступний воркшоп. От, значить, хто входить в цей консорціум? Ну, там поки що входять конкретні люди, які представляють, з одного боку, академічну спільноту, такі університети, як університет Стенфорда, чи Брістоля, чи Техніон і так далі, тобто такі основні криптографічні центри світові. З другого боку, там є люди з індустрії, тобто є люди з IBM, з Microsoft, з інших IT-компаній. Ось, Фейсбука і Гугла, по-моєму, нема. Так от, одна з їхніх цілей – це опис реальних життєвих прикладів, де може працювати Зеленович. Де це може працювати? Відповідь – скрізь. Тому що в якості F може братись, справді, будь-яка обчислена функція. Фактично, будь-яка комп'ютерна програма, будь-який код можна перетворити в дані, які можна обробляти за допомогою ZK-SNARK-а. Тобто це одне. Тобто дослідження йдуть в двох напрямках, можна сказати так. Перший напрямок – це як перетворювати живий код, наприклад, сішний код, як перетворювати сішний код в дані, які придатні для обробки ZK-SNARK-а. І друга задача – як будувати конкретний ZK-SNARK. Як генерувати ось цей, ну, цей кусок даних, який приходить до того клієнта. Припустимо, що ми їх вже якось перетворили в правильні дані, як потім його обробляти. Ну, ви не здивуєтесь, якщо я скажу, що є рівно два підходи. Один з них базується на задачах на цілочисельних решітках, інший базується на білінійному спарюванні, на еліптичних кришах. Ніхто не здивував, значить, конкретні системи достатньо громісні, треба визнати. От, тобто, наприклад, система, яка базується на білінійному спарюванні, полягає в тому, що на вхід ми маємо граф, який моделює обчислення функції f. Ми до цього графа генеруємо, ну, для провера генеруємо там багато різних векторів над великими скінченними полями. А для верифаєра залишається задача на етапі верифікації порахувати кілька лінійних спарів. Ну, тобто умова оця secint, вона так трошки, ну, вона виконується, але так на грані, якщо чесно. Тому що лінійні спари рахувати складно. У випадку застосування цілочисельних решіток ситуація подібна, тільки замість того, щоб генерувати там великі багато елементів великого поля генеруються достатньо довгі вектори, які, ну, зашумлені спеціальним чином. Ну і на етапі, власне, верифікації нам потрібно фактично застосовувати перетворення, які аналогічні ось перетворення, які є в криптосистемах, типу НТРУ і так далі, НТРУ-кріп і так далі. Я наступного разу, мабуть, так трошки більш детально про це скажу, якщо, ну, певно, що це буде цікаво, тому що, чесно кажучи, з технічної точки зору, це великий список даних, які треба згенерувати. Але що за цим стоїть? За цим стоїть, я повторюю, можливість порахувати фактично будь-яку обчислену функцію. Тобто є, звичайно, етап переобчислення. Да? Ми повинні взяти, умовно кажучи, якийсь код, там сішний код, і його певним чином перетворити в дані, які придатні для обробки з цим нашим протоколом розголошення. Ясно, що чим складніша функція, тим це перетвориться в щось дуже велике. Так? Але воно реалістичне в тому сенсі, що розмір самого доведення, яке генерується на стороні провера і обчислення, які треба зробити для перевірки, вони не займають багато часу. Тобто розмір там менше мегабайта,
Обчас вони проходять там за 3 мілісекунди. Ну, зрештою, не дивно, що це застосовується і в криптовалютах. Я саме це застосування хочу наступну раду так говорити. Значить, що це дає для взагалі обчислень, так? Ну, якби автори чи не автори, а учасники цього консорціуму, вони щиро вірять, що це, зокрема, вирішить проблему приватності даних, обробки даних в інтернеті, за яку борються багато державних установ, наприклад, Євросоюз завдяки своєму нормативному акту, який відомий як General Privacy Data Protection, так? General Data Privacy Regulation, так? От, і в інших країнах є відповідні акти. Ну, вони кажуть насправді, що якщо дані визнані приватними, і вони не контролюються, вірніше, обробляються не власником цих даних, то вони мають перебувати або в зашифрованому вигляді, або в такому вигляді, який не дозволяє ці дані ніяк відтворити. Власне, якщо якійсь людині треба поділитися своїми приватними даними, то згідно цього нормативного акту залишається дві можливості. Перед тим, як їх кудись віддати, їх треба або зашифрувати, або їх не віддавати. І от єдиний фактично спосіб їх не віддавати, який знає криптографія, це застосування Zero Knowledge. Така ситуація.